взагалі брекети – це дуже велике відкриття для ортодонтів. І дуже гарно допомогли нам виконувати всі наші лікарські маніпуляції. Тобто в брекеті багато чого дано. І це дуже нам розв'язало руки. Колись брекети виглядали таким чином, що на кожний зуб робилося таке кільце металеве на кожний зуб. І на тому кільці був такий пазик. І прикручували таку дугу таким ручним дротом, і та дуга вирівнювала зуби. Це були перші брекети, і виглядали вони так собі, не дуже естетично, не дуже комфортно, але такі вони були. Це було неприємно, напевно. Тобто, коли тобі на кожен зуб ставили металеві кільця, і потім прив'язували таким не дуже тоненьким дротом, напевно, це було трошечки неприємно. Пройшовши вже еволюцію часу, ми маємо на сьогоднішній день дуже великий вибір брекетів. Вони бувають прозорі, вони бувають самолігатурні, дуже естетичні, дуже сучасні і комфортні для носіння. Тобто з заглаженими кутами, непомітні і так далі. Прозорі брекети – це як опція, яку може обрати пацієнт. Тобто, якщо він принципово не хоче, щоб це було помітно, тому що металеві брекети буде помітно, він собі може обрати прозору брекет-систему. Вона буде прозора, непомітна для оточуючих, і таким чином його лікування буде комфортніше. Це тільки естетична складова, тобто тільки вигляд. Вони одинакові, чи металеві, чи прозорі. Це є просто інструмент, тільки ті будуть помітно, а ті буде зовсім не видно. Ну і аналогом лікування сучасного, тобто на заміну брекетам, звичайно, прийшли зовсім прозорі, непомітні елайнери, капи. Це буде найнепомітніший спосіб вирівнювання зубів. В дитячому віці розміри щелеп можна коригувати за допомогою знімних апаратів, пластинок. І вони дуже легко і гарно піддаються, адже дитина росте, і ми за допомогою певних пластинок, певних апаратів можемо впливати на ріст щелеп. Тобто в віці 6, 8, 10 років не обов'язково одразу ставити брекети. Існують дуже великий асортимент пластинок, які гарно справляються з даною патологією. Брекети вирівнюють зубні ряди. Тобто, якщо в нас є деформовані зубні ряди або зуби не помістилися в зубному ряді, то за допомогою брекет-системи ми можемо це все виправити. Що стосується розміру щелеп, інколи в нас таке буває, що розміри щелеп дуже маленькі, наприклад, дуже маленька верхня щелепа, дуже велика нижня щелепа. І іноді за самих брекетів чи ще додаткових апаратів буде замало, аби виправити певну патологію. Тоді ортодонт підключає до лікування ортогнатичного хірурга. І ортогнатичний хірург вже тоді ту різницю між розміром верхньої і нижньої щелепи усуває за допомогою спеціального ортогнатичного втручання.